Добрий вечір. В прямому ефірі на TVI програма «Знак оклику» щодня. Найбільш компетентна інформація про розвиток останніх подій і тенденцій у правоохоронній і правозахисній сферах. Ми говоримо про закон і беззаконня в контексті українських реалій. Мене звуть Кирило Лукеренко. Наша сьогоднішня тема – дві події, пов'язаних однією історією. Одна подія відбулася у Вінниці, інша – в Києві. Спочатку до київської події. Пікет перед Генеральною прокуратурою завершився затриманням його учасників. Мирне зібрання було, по суті, зірване представниками міліції. Близько десятка беркутівців змусили їх припинити акцію. Фактично, акції не відбулося. І четверо активістів після цих подій, що ви зараз бачите на екрані, опинилися у відділку міліції. Ця київська акція, яку ви бачите, відбулася на підтримку Дмитра Гройсмана, правозахисника з Вінниці. Можна ще трошки потримати. Судних рішень і мирні зібрання є для всіх. І ось друга подія у Вінниці. Суддя Вінницького міського суду Вінницької області Юрій Ковбаса ухвалив рішення відкласти засідання у справі правозахисника Дмитра Гройсмана на 2 тижні. Дмитра звинувачують у скоєнні 2 злочинів – наруги над державними символами і розповсюдженням порнографії. Отже, у нас сьогодні 2 гості. В студії Володимир Чемерис, голова Інституту Республіка, котрий брав участь у київській акції, і, власне, сам Дмитро Гройсман, координатор Вінницької правозахисної групи, котрий з нами на зв'язку скайпом. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, пане Володимир, що давайте з вас почнемо, оскільки це було все-таки відео. Що відбулося? Точка зору не з боку, а зсередини подій. Чому, власне, не дали можливість людям говорити, ну, висловлювати свої думки під Генпрокуратурою? Ну, я хочу сказати, що акція відбулася. Навіть більше, акція відбулася і під Генпрокуратурою, і під Печерським райвідділом міліції. Більше того, між цими двома точками відбулася хода. Учасників акції, які скандували свободу Гройсмана, несли такі плакати, були у формі клоунів, які символізували те, що суд над Гройсманом є, по суті, клоунада. Насправді, ми, відповідно до статті 39 Конституції України, подали повідомлення про проведення акції. Ця акція судом не була заборонена, отже, ми мали всі підстави і права проводити цю акцію. Коли ми туди прийшли, ми дізналися про те, що існує так звана автоматична заборона. Тобто всім, і мертвим, і живим, і народженим заборонено збиратися біля прокуратури аж до 30 квітня 2013 року. Чому? Мотивувальну частину нам не прочитали. Питання в тому, що це рішення апріорі є неправосудним. Адже заборонили і мені, і вам, і будь-кому з телеглядачів. Для того, щоб у нас є принцип змагальності сторін, є принцип відкритості суду. Ми, якщо нам заборонили, якщо ми сторона, яку засуджують, ми мали право прийти до суду і висловити свою точку зору. Нам такої можливості не було надано. Відповідно, ми мали всі підстави проводити цю акцію. Міліція незаконно затримала. Відповідно до цього ми написали до Генеральної прокуратури заяву про вчинення злочину, передбаченого статті 340 Кримінального кодексу України. Чим закінчилося для цих 4 людей сьогоднішнє затримання? Вони зараз на волі. 3 з ним складено протоколи по статті 185 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення України. Я думаю, що вони отримають, ми виграємо ці суди, якщо вони відбудуться, якщо міліція наважиться передати ці протоколи до суду. Давайте ми до цього трошки пізніше повернемося. Зараз все-таки у нас на скайпі Дмитро. Дмитре, скажіть, будь ласка, чому засідання суду відкладене, наскільки я знаю, і взагалі в чому є склад злочинів, в яких вас звинувачують? Ну, ви знаєте, чому засідання суду відкладено, легше відповісти на це питання, ніж на друге питання про склад злочину чи злочинів. Формальним приводом для відкладення засідання суду, а ми сподівалися, що це вже буде останнє засідання,
стало те, що прокуратура, яка знаходиться по прямій приблизно 800 метрів від будинку суду, не спромоглася за 2 тижні передати судді ті документи, які він зажадав від прокуратури. Зокрема, як прокуратура прореагувала на нашу заяву про злочин, подану ще 2 роки тому відносно незаконних дій в Офісі Вінницької правозахисної групи, про те, хто дійсно здійснював нагляд за діяльністю органу досудового слідства по кримінальній справі, в якій я проходжу як підсудний. І зрештою, що дуже цікаво, не надали документи щодо одного із понятих, яка була повією, повністю залежною від співробітників міліції, які привели її для того, щоб вона працювала понятою по кримінальній справі. Але щодо іншої понятої, яка також була повією і звідницею, суд отримав документи, які сьогодні зачитав під регіт фактично в залі людей, які розуміли, кого у нас використовують міліціонери в якості понятих. Це щодо причин переносу. Я сподіваюся, останній раз. Щодо того, в чому мене звинувачують, це багатьом-багатьом людям вже відомо в країні. Міліція не знайшла нічого кращого для того, щоб пограбувати офіс Вінницької правозахисної групи, забрати документи біженців, шукачів притулку, листування з Європейським судом з прав людини, як обвинуватити мене у розповсюдженні порнографії в мережі інтернет і наразі над державним гербом України, якого, між іншим, в Україні офіційно ще немає, оскільки не ухвалений відповідний конституційний закон. Звичайно, дії, яких я ніколи не чинив. І це сьогодні, я думаю, зрозуміло усім, навіть у залі судового засідання. А скажіть, будь ласка, хто є потерпіла сторона? Це справа публічного обвинувачення. Нібито потерпілим є всі громадяни України. Немає конкретної особи потерпілої. Але держава все рівно позивається фактично до мене від імені всіх нас. Я тут хочу сказати, що цей суд, він вже є золотим. Сьогодні було 67-ме судове засідання по справі. 2 роки і 3 місяці ми слухаємо в суді першої інстанції. Якщо врахувати заробітну плату судді, прокурора, секретаря судового засідання, це вже десятки, якщо не сотні тисяч гривень заплатили наші громадяни. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви прокоментували, я прочитав в новинах, що ви прокоментували, що ви гадаєте, що суд вас виправдає. Чи це не настільки сміливе передбачування? Я добре розумію, що бути виправданим сьогодні в Україні – це потрапити в 0,17% осіб, які взагалі піддаються під кримінальне переслідування в державі, піддаються до суду. Проте я скажу вам так, власне саме завдяки тому, що до справи велика увага в суспільстві, про неї багато пишуть газети, телебачення, то стороні державного обвинувачення дуже важко робити якісь безпредельні речі. І сьогодні, я вам скажу, не залишилося жодного так званого доказу по справі, який би не був нами оскаржений, по якому не було заявлено клопотання про визнання його неналежним і недопустимим. Це дає певну надію, що по справі буде винесено виправданий вирок. Дякую. Моє запитання до пана Чемериса. Взагалі, чому ви були сьогодні поруч із Генпрокуратурою? Тому що я знаю і Дмитра Гройсмана, і знаю справу Дмитра Гройсмана вже дуже давно. І розумію, що за таким звинуваченням може бути звинувачений будь-який правозахисник і будь-яка людина, яка осмілиться щось сказати щодо існуючих порядків в сьогоднішній Україні. І для того, щоб ця історія не продовжувалась, для того, щоб припинити цей процес, необхідно виграти цю справу Гройсмана, для того, щоб довести, що людина має право висловлювати свою точку зору. І ще я хотів одне сказати. От двоє хлопців сьогодні затриманих, Михайло Лебедь і Михайло Каменєв, просили мене передати. Я від себе так само хочу додати, щоб люди, громадяни України, не боялися виходити на мітинги і демонстрації всупереч незаконним рішенням суду, не дивлячись на те, що їх можуть затримувати. Питання в тому, що якісь зміни в Україні.
Взагалі, будь-який прогрес в Україні, будь-який демократичний розвиток можливий лише тоді, коли ми не будемо грати по правилам гри, які встановлює влада, встановлює закони, які вона приймала, і встановлюють суди, які вона приймає. Тільки тоді ми можемо чогось добитися, як колись добилися таким самим способом Махатма Ганді в Індії шляхом ненасильницького спротиву, коли вони не виконували закони, не виконували рішення судів тої влади, яка була в Індії. І тому нам треба до цього йти. Ми певні, що ми виграємо, і Дмитро Гройсман буде виправданий. І у цій справі по сьогоднішнім затриманням так само хлопці будуть виправдані. Ну, ми не в Індії. Скажіть, будь ласка, яка статистика взагалі? Ви стаєте зараз перед... Ну, проти вас можуть порушити справу. І яка статистика судів, рішень судів щодо мирних зібрань? Наскільки судді підтримують, якщо громадяни порушують вимоги влади не збиратися, суди, як правило, вони на чий бік стоять? Ну, статистика офіційна Державної судової адміністрації. За 2012 рік по статті 185 прим. 1, про які сьогодні були затримані хлопці. Взагалі, за минулий рік було 255 протоколів, складених міліцією, направлені до суду. 88 з них були повернуті судами назад, тому що у нас, виявляється, люди в погонах не вміють грамотно складати протоколи. Вони відправлені назад для належного оформлення. Це стільки так багато було, тому що це рік виборів був? Мітингів взагалі було дуже багато минулого року. З них тільки 70 були притягнуті до адмінвідповідальності. 35 адмінвідповідальність – це була попередження. 20 чимось – це були штрафи. Загальна сума штрафів – 7800 чимось гривень. Сплачено було 680. Так що я прошу людей не боятися цього. Більше того, зараз іде дискусія відносно свободи мирних зібрань. У нас є систематичні порушення. У нас минулого року було 235 тисяч мирних зібрань взагалі в Україні, в яких брали участь 95 мільйонів практично громадян. З них 95 мільйонів? Так, да, це більше, ніж населення України, але справа в тім, що люди ж беруть участь в кількох, в багатьох мітингах. І 414 було позовів до суду подано, з них задоволено 349, тобто 84%. Це, здавалось би, мало порівняно з кількістю 235 тисяч, але взагалі кожне таке рішення є порушенням свободи зібрань. І зараз питання полягає в тому, що нам, звичайно, необхідно вносити зміни до існуючих законів, до Кодексу адмінсудочинства, до Кодексу про адмінправопорушення, до Закону про місцеве самоврядування. Тому що, насправді, свобода зібрань – це не чисто теоретичне право. Це не тільки тому, що ми вийшли підтримати нашого колегу, правозахисника Гройсмана, а тому, що для багатьох українців, насправді, свобода зібрань – це єдиний, напевно, спосіб захистити свої права. І тому виходять чорнобильці, тому виходять шахтарі-інваліди, як завтра вони вийдуть на мітинг, тому виходять працівники аеросвіту, тому що у них іншого виходу немає. І для нас це надзвичайно важливе право. І ми повинні ним користуватися, навіть супереч тим репресіям, які проти нас застосовує влада. Добре, дякую. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, наскільки ви стежили за цією київською акцією, і що ви про неї, як ви можете прокоментувати? До речі, у Вінниці було щось подібне сьогодні? Ні, наскільки я знаю, у Вінниці не було такого, але, наприклад, Вінницька правозахисна група не була організатором і акції, яка була у Києві. Хоча маю зазначити, що не вважаю цю акцію тиском на правосуддя, тиском на суд, оскільки в наших умовах сьогодні такі реалії в Україні, що Генеральна прокуратура і система прокурорська – це фактично орган виконавчої влади. І коли громадяни закликають прокуратуру скористатися правом не витрачати марно державні кошти і відмовитися від державного обвинувачення, це не є тиском на правосуддя. Це нормальний діалог з владою. Щодо того, чи міг я слідкувати, ну, звичайно, тільки тоді, коли завершилося судове засідання, я був вражений, власне, неадекватністю і, будемо казати, тупістю української міліції і прокуратури, яка сама себе поставила в таке незручне, неправильне і смішне становище, реально, як у цирку, де вони виступали клоунами. Тому що коли проти протестувальників виходить більше, скажімо так, озброєної міліції, ніж цих протестувальників, ще під такими, будемо казати, надуманими приводами, як
заборона наперед будь-кому проводити акції, це просто ганьба для системи, яка так себе поводить. Але мені дуже прикро, що серед затриманих, наприклад, були жінки, що цим людям висували обвинувачення і адміністративні, і, можливо, навіть кримінальні, які свідчать про те, що міліція просто не розуміє, що Конституція України має пряму дію, і норми Конституції щодо свободи мирних зібрань важливіші, ніж будь-які забаганки будь-яких чиновників. Я погоджуюся з паном Чемерисом, що нам достатньо нашої Конституції, щоб вимагати дотримання наших прав. Конституція дає нам такі можливості, і не варто оглядатися на будь-які рішення, які очевидно порушують Конституцію. Люди мають брати свої права, не чекати, поки їх принесуть. Користуючись тим, що у нас сьогодні в студії є два правозахисники, у нас так збіглося, що сьогодні є новина, що сьогодні високий чиновник з Генпрокуратури оголосив, що очевидно є сенс для того, щоб ужорсточити і запровадити відповідальність за наклеп для засобів масової інформації. А ви можете це прокоментувати, пане Дмитро і пане Володимир? Ну, знаєте, я чув це висловлення, здається, це пан Кузьмін сьогодні казав. Так, це заступник генпрокурора. Ну, таке, знаєте, трошки сумне махування всього, що відбувається десь поруч з Україною, кудись там на північ, воно нічого, крім жалю, не може викликати. Звичайно, це небезпечна ініціатива, яка може вдарити і по пресі, і по правозахисниках, і по громадських активістах. Але я чомусь думаю, що за нинішньої політичної ситуації вона, мабуть, що не має жодної перспективи бути ухваленою в Україні. Можливо, я трошки більш оптимістичний, ніж треба, але таке відчуття наразі маю. Пане Володимире, ви думаєте, що на даному етапі розвитку демократії в Україні, коли під Генеральною прокуратурою затримують 4 активістів, а у Вінниці судять іншого правозахисника, що за цієї ситуації не може бути ухвалено в законі змін і введено, запроваджено більшу жорстоку відповідальність за наклеп? Ну, ви знаєте, така спроба вже була, нічого не вдалося. Так само, як була спроба прийняти закон про порядок організації проведення мітингів, який би, по суті, унеможливлював ці мітинги, але не вдалося прийняти. Не тому, що у нас такий уряд хороший. І взагалі, от недавно я говорив з нашим колегою російським Юрієм Джебладзе, правозахисником. Він казав, що у вас в Україні ситуація з правами людини на порядок краще, ніж в Росії. Потім подумав, сказав, на два порядки. Ну, відносно того, наскільки, на два чи на один порядок важко судити, але питання в тому, що дійсно, не тому, що у нас президент кращий, уряд кращий, там парламент кращий, а тому, що у нас громадянське суспільство сильніше. І тому, що ми, на відміну від Росії, саме громадські організації, громадянське суспільство змогло відстояти свободу і той невеличкий островок, який у нас ще залишився, свободу зібрань, свободу слова, і ми не даємо владі наступити на цей островок і повністю його знищити. Я певен, що і навіть сьогоднішні події показали, що насправді ми це можемо відстояти. І я певен, що ми це відстоїмо. Що ви будете, пане Дмитро, що ви очікуєте, що буде далі? Що ви маєте, які ваші наміри, в цій справі? Ну, знаєте, мені те, що відбувається в моїй так званій порносправі, нагадує зараз такі сумні історії про людину, яку засуджують до смертної кари, а вона просить, ну дайте мені ще викурити цигарку, дайте мені ще там подзвонити рідному, щоб всіляко відтягнути цей страшний кінець, який має бути. Приблизно так сьогодні поводиться державне обвинувачення в цій справі, оскільки всі розуміють, що це вже кінець, що жодних доказів немає, що справа провалилася і тепер наступає відповідальність. Я чомусь думаю, що в наступному судовому засіданні пролунає постанова прокурора про часткову відмову від державного обвинувачення. Здається, що вони відмовляться від обвинувачення у наразі над державним гербом України. Ну, а щодо порнографії так званої, я думаю, що суд вискаже свою точку зору.
А як ви взагалі відчуваєте, ви завжди, ну, ви виступали в ролі правозахисника, ви були ззовні конфлікта, зараз ви всередині. От ваше відчуття стосовно бути всередині, людина, яка на собі випробовує, відчуває цей дії з боку держави? Ну, ви знаєте, мені, звичайно, набагато легше, ніж пересічному громадянину. По-перше, освіта. По-друге, солідарність, якої немає у більшості, на жаль, наших громадян. Хоча несправедливості з ними коїться, в принципі, більше, ніж коїться зі мною. По-третє, все ж таки готовність до того, що такий професійний ризик, він існує, і твої права будуть порушувати, можливо, в першу чергу. Я завжди думав, що за 20 років правозахисної діяльності це щось пізно, такі репресії сталися на моєму життєвому шляху. Тому мені не так важко. Проте дуже добре розумієш, наскільки непросто людині, яка з цим молохом стикається, який просто на тебе пре, не зважаючи ні на що, ні на які, скажімо так, аргументи, які базуються на здоровому глузді. Саме тому в Україні дуже потрібні правозахисники, дуже потрібна незалежна, це я підкреслюю слово, адвокатура, яка працює виключно для своїх клієнтів. Нам таку адвокатуру ще тільки належить створити. На жаль, її немає. Хоча я маю дуже хорошого захисника. Проте дякую. Так, пощастило не усім. Дякую, пане Володимир. Дуже коротко, ми вже закінчуємо. Якщо пан Дмитро оптиміст, що ви будете робити в цьому випадку, якщо все піде по іншому сценарію? Ну, знаєте, сценарій може бути тільки один. Є соціальні причини, які виштовхнули людей на вулицю під час України без Кучми. І вони тоді не зникли, ці причини вони виштовхнули в 2004 році. Тоді люди поміняли президента, але зрозуміли, що міняти тут треба не президента, тому що від цього нічого не зміниться, треба міняти систему. Ті соціальні причини продовжують діяти. І вони так чи інакше знову-таки виштовхнуть людей на вулиці. І от тоді люди самі будуть вирішувати, що далі робити. Добре, дякую. Це все на сьогодні. У нас в гостях був Володимир Чемерис, голова Інституту Республіка. А скайпом з Вінниці ми спілкувалися з правозахисником Дмитром Гройсманом. І, як ви добре пам'ятаєте, у нас сьогодні понеділок, а значить, що о 21-й годині тижневик «Знак оклику» з Артемом Шевченком. І цей тижневик цілком присвячений питанню корупції в міліції. І навіть більш конкретно, це корупція в підрозділах МВС, що мають боротися з нелегальним обігом наркотиків. До побачення.